Mogu odeslati Lavrenti tam, gdje v tem leci, v tem revikromišnji. I jakby się ktoś nie wstydł pospowiadać się, na wszelki wypadek, to Bóg przychodzi z tym piznym doszczem i to, że po kropie tam można się wskoczyć tutaj, ale to, że się w ostatnich kilka chwilin. Dobry, mają takie zapytanie do Was. A wzajemnie, dlaczego Jezus Chrystus przyszedł w świat? Te деякі люди кажуть, що прийшов, щоб навчити нас, як правильно жити. Я перепрошую, хтось з нас не знає, як треба жити? Любого навчимо. І Господа Ісуса теж. Є тут хтось, хто не знає, як треба правильно жити? В основному, от і професіонали живуть, стоять тут. В основному, одні знатоки, і я теж знаю, я, в принципі, теж професійно тим займаюся. В основному, знаю, як треба жити. І проблема в чому полягає? Що всі ми знаємо, що треба робити, так? Ну? Не грішити, як же? Ну, не робимо! А чому не робимо? Бо не хочемо? Ми всі встали вранці сьогодні, випили кави. І всі маємо добрий намір. Сьогодні не грішити, бути добрим, ні на кого не кричати, не злитися. А як не кричати, не злитися, як я встав і мене вже все нервірує? Як? Нема в нас такої здатності. І за того, що я не здатний це зробити, бо живе в мені старий Адам, значить старий чоловік, згідно святого Павла, так? То Христос розбинає ту стару природу на Христі, бо ця природа веде до смерті просто. І воскрешаючи із мертвих, дає нам свого Духа, який чинить нас здатними. По великому рахунку, тільки цей Дух Воскресіння чинить мене взагалі здатними хоч кого-небудь любити. І по цьому пізнається теж християнин. По чому? Ну, не по тому, що він любить, не знаю, тих людей, хто його любить. Бо то, в принципі, всі інші теж так само роблять. Язичники теж люблять тих людей, які його люблять. Ну, то нормально, що ми хочемо зробити добре тим, хто нам добре зробив. Так? Але зробити добре і любити когось, хто мені постійно сверлить в боці, неможливо без отого надприроднього подиху, який виходить з уст Ісуса Христа Воскреслого. Тому ця тайна Воскресіння звершується на кожній Євхаристії, сьогодні особливим чином. І ми приходимо на Євхаристію не для того, щоб віддихнути, щоб нам легше стало. Може, навіть гірше нам стане. Може, ще важче буде. Но приходимо для того, щоб отримати цей подих Христа Воскреслого, який чинить мене здатним мати відкрите серце. Незалежно від моїх якихось моральних кондицій. Читаємо сьогодні в Євангелії, що першого дня тижня, хто приходить до гробу? Марія Магдалина. І пригадуємо, що вона не була, як би вам так сказати, ну, одним словом, не найкраще життя вела. І тепер питання, Христос воскреслий, приходить, перший являється до такої особи, а чому? А дуже просто, а може перша така особа найбільше потребує такого об'явлення? Може перша особа найбільше, яка найбільше прагне цього подиху Ісуса Христа Воскреслого, є особа, яка найбільше досвідчила відкладення гріха. Ну, не тільки це. Марія Магдалина перша бачить Христа Воскреслого, знаєте теж чому? Тому що вона теж бачила перша Христа розіп'ятого, померлого. Ми читаємо, що біля Христа Ісуса стояли Марія, його матір,
Сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалена. Завжди мене потішає цей фрагмент по одній дуже простій причині. Там стояла Марія Клеопова. А де був Клеопа в цей час? Хто знає? А Марія Клеопова то Марія Клеопова, значить чия? Значить чоловіка її звали Клеопа. Пригадуєте, де в Святому Писанні той Клеопа появляється? Написано, що двоє учнів першого дня в тижні йшли до селища, яке зветься Емаус. І до них підходить Ісус і починає з ними розмовляти. Каже, куди йдете? А в Емаусі, зараз дуже важко злокалізувати, де той Емаус знаходився, одним словом, десь на схід від Єрусалиму, там були гарячі джерела. Можна сказати, такий курорт древньо-єрусалимського, палестинський. І вони йшли куди? До Емаус. Тобто, Клеопа, це був чоловік, який мав вже досить всього. І точно мав досить тих подій, які сталися у Велику П'ятницю. І в той час, коли його дружина триває під Христом, він направився на курорт. Розумієте, так? Я бачу жіночки, так зрозуміло кивають головами. Та отче, ми вас понімаємо. Ну, благовість в чому полягає? Через те, що дружина тривала під Христом, воскреслий Господь явився також кому? Чоловікові. Через те, що ти триваєш під Христом, воскреслий Господь не тільки тобі явиться, але явиться також тому, хто не триває під Христом, а котрий з тобою пов'язаний силою твого покликання. Наприклад, чоловікові, дітям. І неймовірна сила цього Христа, і неймовірна сила Воскресіння теж. Зверніть увагу, Марія Магдалина прийшла до гробниці ранесенько, і Христос саме їй перший являється. Але потім досвідчують Воскресіння хто? Йоанн, учень, якого Ісус любив, не будемо зараз уточняти, хто то був, хто то за Йоанн. Одним словом, Йоанн, який також стояв під Христом. Але і Петро, який під Христом не стояв. Мало того, що не стояв під Христом, то ще й три рази Господа зрікся. Знаєте, коли би Петро жив в 3 столітті, наприклад, то не отримав би розрішення під час сповіді. За апостазію, за відречення від Господа, не давали розрішення. Було величезне переслідування було в той час. Ну, дякувати Богу, вже в 1 столітті і отримав. Господь поглянув на нього з милосердям і усе йому пробачив. Ну, пригляньмося коротенько ще до цієї Євангелії, так? Марія Магдалина прийшла до гробниці, ранесенько написано. Першого дня тижня, як ще не розвиднілося, так? Момент дуже-дуже делікатний, коли темрява закінчується і розпочинається світанок. І це не тільки відбувається в астрономічному світі, не тільки відбувається в природі, але і відбувається взагалі в усьому космосі, бо Христос воскресне, як світло, виходить із темряви гробу. Вчора ми більш докладно розглядали цю пору, зокрема в Євангелії від Матея, дуже цікаво написано. В Євангелії від Матея, вчора ми читали, написано, що після вечора суботи, як настав світанок першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина до гробу. А ми знаємо, що після вечора не настає світанок, тільки після вечора настає що? Ніч. Ну, каже Петро Хризолог, що те, що мало бути початком ночі, через Воскресіння Ісуса Христа, стає початком дня. Ніч пропадає в цей момент. І вечір, і відразу потім світанок. Ніч переможена. Зрозуміло, що була астрономічна ніч, була, так? Матвій щось інше хотів показати, що немає вже іншої ночі, немає ночі гріха, немає ночі смерті, бо Христос її перемагає. І бачимо далі.
Марія Магдалина приходить до гробу ранесенько і бачить камінь відкочено від гробниці. Цей образ Марії Магдалини в саду насуває нам два таких дуже важливих старозавітних факти. Навірніше два таких тексти. Перш за все, це Єва в саду. Єва в саду перша потягнула руку до плоду і посіяла таким чином смерть. Дуже парадоксально, бо слово Єва з єврейської мови означає якраз, ну, скажіть голосно, дающа життя. Життя. Ну, всі спеціалісти, ну, не стісняйтеся, кажіть голосно, життя. Ну, та, хто мала давати життя, дала смерть. І тому Христос, той, хто переміг смерть, знову приходить до жінки, щоб явити їй життя. Так, як святий Павло Апостол каже, де спромігся гріх, там вже більше розлилася благодать. І Марія Магдалина в саду приводить ще на пам'ять ще один текст із Старого Завіту, зокрема з книги «Пісня пісень», де написано про те, як ця возлюблена, молода, шукає свого молодого, і написано, що вона шукає на ліжку, потім шукає його в місті, потім виходить за місто, стража її зустріла. Звіть вам, навіть стражники теж тут появляються. Не знаходить. А виходить за місто? Знайшла. Вхопила його і вже не відпустила, каже. Таким чином Йоанн, вживаючи тої самої мови, описуючи зустріч з Христом Воскреслим, хоче показати, що це є дуже глибока зустріч. Це є зустріч, насправді, коли Господь хоче свідчити тобі свою любов. І далі маємо двох учнів. Симон Петро і інший учень, якого Ісус любив. Знаємо, що в Святому Писанні, в Євангелії від Йоанна, завжди є це і учень, якого Ісус любив, і тим учнем є, ну, в історичному плані автор є тим учнем. Ну, цей текст має понад історичне значення, і автор не вживає свого імені, щоб кожен із нас міг вставити своє власне ім'я. Тим учнем є ти. І написано, що бігли вони обидва разом. Два учні, так як я і отець Лаврентій. Я прибіг перший, але я не зайшов, а він потім добіг. Побачив і увірував. Зверніть увагу, дуже важливий момент хочу показати, бо це є певне свідчення ранньої церкви. Написано так. Бігли вони обидва разом, та той інший учень біг швидше за Петра, прибув до гробниці першим. Нахилившись, бачить, лежить полотнище, однак не ввійшов. Приходить тоді за ним слідом Симон Петро і, ввійшовши до гробниці, бачить, що полотнище лежить, а й хустка, яка в нього була. Побачив і увірував. Знаєте, Симон Петро в ранній церкві символізує взагалі авторитет церкви. Симон Петро – це є такий перший папа. Симон Петро відзеркалює взагалі вчительський уряд церкви. І коли ця перша катехеза церкви, якою є Євангелія від Йоанна, говорить, що той учень прибіг перший, але без Петра не заходить, то церква навчає дуже важливу річ. Не заходь туди, де ще церква не сказала свого слова. Не заходь туди, де ще не увійшла церква. Не заходь туди, де ще церква тобі не поблагословила увійти. Бо коли почекаєш Петра, дочекаєшся його, то станеш теж, будеш мати досвід Воскресіння, бо досвід Воскресіння належить спільноті церкви. Досвід Воскресіння, свідками того досвіду є спільнота. Браття, Христос воскрес! Воістину воскрес! Сестри, Христос воскрес! Воістину воскрес! Дітвора, Христос воскрес! Воістину воскрес!